Ми родина Федоровичів, нас 11 людей. Нас, виходить, найменший хлопчик 9 місяців, його звати Тимофій. Тоді у нас Даринка, дівчинка, їй 1 рік і 9 місяців. Да? Тоді у нас іде, де він, Єфім. Тоді у нас іде Микита, тоді у нас Альонка. Ще у нас є Давид. Давид ще в школі, його немає. Тоді у нас Матвій. Ще у нас є Ярослав. І сама старша у нас дівчинка Яна. Заходьте. Це ми тут так живемо. Переселенка Олеся Федорович показує будинок, у якому їхня багатодітна родина нині живе. У Дубно вони переїхали з Донеччини у серпні торік. Приїхали, нас було менше на одного, але у нас ще родився хлопчик уже тут, так що у нас ще є менший хлопчик. Да, Даринка? Заходьте. Оце такий у нас будиночок. Добре, що кімнат багато, у нас багато діток, і є куди. А тут нанизу, це в нас тут, це така плиточка у нас, тут ми топимо, виходить, там ще є газовий котел. Тут в основному кладовки, так. А це у нас тут дітки роздіваються, приходять. Там обув, тут обув, через те, що дуже багато, і мусимо ділити. Це в нас кухня тут. Заходьте. Кухня невеличка. Ремонту, як такого, тут, звичайно, немає. Але дякувати Богу і так, що все-таки у нас і вода є, і туалет, там у нас ванна кімната. Стараємося підтримувати чистоту, все-таки діток до цього учимо, бо якщо так сам, дуже тяжко. Це у нас 7 школярів. Також дітки у нас відвідують школу іноземних мов, у нас дітки ходять туди. Старший хлопчик у нас також займається волейболом у спорткомплексі, він дуже також любить. Один хлопчик у нас ходить на малювання, він тільки цей рік пішов, йому дуже подобається. Я тут трошки позакривала. Получається і компотики в нас, салатики. Це все я сама закривала, це цей рік тільки я позакривала. І огірочки, і компотики, у мене дуже люблять всі компоти п'ють. Скільки банок було, скільки було можливості, бо також той дасть малинки. Я і варення закрила, і компотів на закривала, клубнички нам також давали. Ви знаєте, що ми практично нічого для цього і не купляли, бо там дуже багато закруток зосталося. Там ми дуже багато закривали. А тут уже по мірі можливості, по чуть-чуть почали все підкуплювати. Також багато допомагали, давали нам закрутку різну. І баночки, дехто казав, не віддавати, а якщо що, собі оставляти. Скільки продуктів витрачає на приготування їжі, каже, навіть не може порахувати. Лише додає, готує страви кожного дня і у великій кількості. Раціон намагається урізноманітнювати щодня. Будемо робити салати. Для цього ось у нас курочка є. Ще вчора відварили, нарізали. Яєчка також. Відварили, натерли. Картошечку будемо чистити. Це також варені. Я думаю, може ще якийсь салатик зроблю. Бо буває, що треба. Про можливість жити у цьому будинку родині Федоровичів підказали знайомі. Господар грошей за це не бере. Сім'я платить лише за комунальні послуги. З такою сім'єю важко знайти будинок. Для дітей у будинку облаштували ігрову та спальні кімнати. Меблі надали волонтери та місцева влада. Тут не було нічого. Каже, нині є потреба у додаткових меблях та побутовій техніці. Речей все одно багато, стільки дітей, і треба все скласти. Шафа мені би хотілося б дуже. І також дуже багато часу займає мийка посуди. То я ще мечтаю посудомойну машину, щоб вже поставити. Бо так всі сядуть, поїдять раз і вже гора. Виїхала родина з села Георгіївка, що поблизу Мар'їнки Донецької області у березні торік. Тоді бойові дії там були дуже близько, постійно вибухи було чути. А речі якісь вдалося забрати з собою? Практично нічого. Що було на нас, діти, ми взяли. І виходить, 2 дитячих рюкзака з речами. І одну сумку з речами. Я взагалі знала, що є Дубно. Я тут ніколи не була. І ви знаєте, навіть не думала, що я тут колись буду.
Нині сім'я отримує державні виплати на двох маленьких дітей та як внутрішньо переміщені особи. Також чоловік Олесі, Валентин, заробляє на підробітках. А ще родина має земельну ділянку. Її використовують для вирощування городини. Весною хлопці мої скопали мені все. І от помідорки ми їли все літо, взагалі дуже хороші були помідори. Цибульку ми тут садили, була в нас і цибулька, і морковка, і укропчик, і горох діткам садили. Ну всього-всього потрошку, місця дуже мало. У нас там був більший огород, великий був. А скільки ну, там був у вас соток чи гектар? Ой, там не гектар, але там виходить, так, з одної сторони нас біля будинку десь, ну, сотих 30. Може, чуть-чуть більше було. А з другої сторони будинку, в нас теж така територія, там у нас садочок був молодий, гарний садочок, персики. У нас сливи дуже такі були, гарні сливи, такі великі, я ще таких не бачила. А це ще так, ще небагато. Зранку встаєш, ящик для одягу повний. Знаєте, сумувати нам ну, не доводиться. Постійно є чим зайнятися. Каже, нині чекають завершення війни. Мабуть, років півтора, то вже, виходить, у нас були окна побиті, у нас був фасад дома весь побитий, у нас була криша побита, усі постройки по кругу у нас було все розбите через те, що там часто, там постійно йдуть бойові дії. І до цього часу, але село евакуювали повністю, і не знаємо навіть, чи є там хата, чи немає. Розуміємо, що туди немає, просто немає вже куди вертатися. Ну, але хотілося б хоч подивитися, як що, якби все закінчилося, звичайно. Надіємося, що скоро закінчиться війна. Просимо, молимося про це. Дякуємо Богу, що все-таки ми живі, здорові, що дітки наші з нами. Всього найкращого. Катерина Сірок, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.